Слухай, а за що ти його любиш? Ну, він спортивний, він крутий. За те, що він нереальний. Я його люблю за драйвовість. Він завжди у тренді. Шкода, що з ним не погуляєш під дощем. За те, що він няшний. Він активний. Він витривалий. Він міцний. Побачили його раму? Він об'єднує родини. Він мій найкращий друг. Прогулянка з ним – справжнє задоволення. З ним я зустрічаю світанки. Йому байдуже, яка у мене зачіска та макіяж. З ним я справжня красуня. Кожна про нього мріє. 25 травня я з ним проведу Володень. Я, звичайно, красний, але мова була про велосипед. І далі жемо велосипед. Донизу тиснемо педалі і мчимося вперед. По тротуару обминаю я ми просто на хрест. У мене кращий в світі велосипед. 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 Велосипед, у мене кращий в світі велосипед.